Цей обеліск був відкритий біля 4-ї клінічної лікарні 2 роки тому, аби увічнити пам'ять лікарів, що загинули, рятуючи людей від коронавірусної пандемії. 2 роки пройшло, і ви пам'ятаєте, що в кінці всі виступаючі, і всі казали тільки одне. Дай Бог, щоб перелік цих прізвищ і зупинився в той день, коли ми відкривали пам'ять. Але до попереднього переліку додався ще більший. Порушуючи міжнародні конвенції, окупанти вбивають наших колег або беруть їх у полон. Тут, біля обеліску медикам, які загинули, виконуючи професійні та людські обов'язки, ми започатковуємо новий меморіальний знак колегам, які загинули на війні. На меморіальній таблиці імена понад 160 медичних працівників, які загинули на війні. Хочу подякувати і скласти слова щирої шани тим медикам, які, виконуючи свій обов'язок, поклали найцінніше, що у них є – це своє життя. У церемонії покладання квітів перед обеліском загиблим медпрацівникам беруть участь керівники провідних лікарень України, урядовці, народні депутати. Тим, хто нині бореться за життя військових на передовій, хто повертає їм втрачене здоров'я у шпиталях, почесні грамоти та знаки. Сьогодні природа плаче. Вона плаче тому, що ми згадуємо сьогодні, в цей день першого свята, тих, які загинули в цій жорстокій війні. Це небесна медична сотня, яка віддала своє життя за незалежність нашої держави. Цього року День медика вперше відзначається 27 липня. Не в один день із росіянами. Так вирішила медична спільнота України під час голосування. Відповідний указ місяць тому підписав президент України. Це привчає наших людей, що ми є незалежними і ми відрізняємося від того радянського, до якого привикли дуже багато людей. Тобто у нас є свої окремі свята, у нас є свої окремі звичаї, і ми повинні поважати і любити самих себе. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».